Американська компанія Боїнг передала військово-морським силам Сполучених Штатів перший безпілотний підводний човен орке. Про це повідомили на офіційному вебсайті компанії. Передача була здійснена цього місяця після успішного завершення приймальних випробувань. Безпілотний підводний човен орке пройшов чергу етапів випробувань у морі, включаючи маневри на поверхні води та під водою. Розробка цього автономного безпілотного підводного човна розпочалася в 2017 році, коли військово-морські сили США уклали контракт з Боуих на його створення. Пізніше до проєкту долучилась суднобудівна компанія Huntington Ingalls Industries. Усього було виділено на проєкт 245 мільйони мільйонів доларів для створення чотирьох прототипів, а в березні 2019 року було дозамовлено ще один п'ятий безпілотний підводний човен Орке. Орке, який має масу 80 тонн та довжину 26 метрів, виготовлений у формі модульної конструкції для забезпечення його адаптації під різні види завдань. Силова установка безпілотника представлена гібридною дизель-електричною системою, сполученою з літій-іонними батареями, що дає йому можливість залишатися в морі безперервно протягом місяців, рухаючись зі швидкістю приблизно трьох вузли, 5 кілометрів за годину. У кормовій частині човна може бути встановлений модуль для розміщення корисних вантажів. Цей відділ довжиною 10 метрів може вміщувати вантаж вагою до 8 тонн, передусім призначений для розміщення морських мін. Військово-морські сили розглядають можливість додавання до безпілотника інших модулів для виконання завдань, таких як розмінування, радіоелектронна боротьба та підводне спостереження. В майбутньому вони також планують інтегрувати засоби озброєння, такі як торпеди, крилаті ракети та навіть повітряні безпілотники.